коридорах та кабінетах пахне свіжою фарбою. Їх готують до нового навчального року. Незважаючи на те, що зараз тривають літні канікули, медичне училище у Білгород-Дністровському працює. У деяких аудиторіях проходять консультації для абітурієнтів, у інших ще приймають документи. Директор каже, що закладу вже понад 60 років, та він має свою цікаву історію. Белгород-Дністровское медицинское училище было открыто в 1945 году, 1 марта. Это была школа, фельдшерско-акушерская школа. В 1956 году произошло слияние двух школ Белгород-Дністровского школы фельдшерско-акушерской и Болградской медсестринской. И начиная с 1956 года это уже стало Белгород-Дністровское медицинское училище. В то время подготовка велась по трем специальностям. Это сестринская справа, лікувальна справа и акушерская справа. И велась на базе еще и 8 классов по тем временам. Як розповів Віталій Кірсей, починаючи з 90-го року минулого століття, скоротили факультети, залишили лише два. У ті часи студенти починали навчання лише після 11-го класу. Донині в училищі виховують спеціалістів у двох напрямках – сестринська справа та фельдшерська справа. З 2014 року можна ще вступити до навчального закладу після 9-го класу. Наши студенты обучаются, если на базе 9 классов 4 года, то на базе 11 классов 3 года. Потом управлением здравоохранения области проводится распределение. Распределение по Одесской области, по всем регионам. Как южным, так и северным, так и центральным, так и город-герой Одесса. Поэтому все наши выпускники, они все трудоустроены. А це святая святих навчального закладу – кабінет для практичних занять по хірургії. На столах акуратно складені інструменти, препарати та муляжі. Тут студентів навчають певних навиків. Як правильно проводити перев'язки, як накрити стіл, як одягнути халат на себе, на хірурга і на медсестру, як стерилізувати. Студентів Білгород-Дністровського медичного училища навчають бути справжніми спеціалістами, аби у майбутньому вони могли допомагати людям. Адже від вчасної та грамотної допомоги лікаря залежить життя і здоров'я пацієнта. Як розповіла Тетяна Борисевич, під час викладання предмету стоматологія студенти, окрім лекцій, відвідують чимало практичних занять. Проводятся лекционные, потом практические занятия. Ми ходимо в поліклініку, стоматополіклініку, де діти бачать, як удаляется, как пломбируются материалы, как проводится протезирование, все этапы протезирования. Им это все очень интересно. У нас тут есть в кабинете, у меня есть кресло, где они тоже садятся и делают вид, что они тоже принимают. Инструментарий я им показываю, как правильно определить переломы, там, заболевания, кариесы, пульпиты, периодонтиты. Они пишут такие, ну, тестовые занятия, потом они пишут эти самостоятельные работы, потом читают, рассказывают, делают презентации. Як розповідають викладачі, студенти вивчають чимало предметів. Однак вони дещо відрізняються. Залежно від того, після якого класу прийшли до училища майбутні медики. Если говорить о базе 9 классов, сначала идет общеобразовательная программа, то есть обычные предметы, которые они в школе изучают. Но здесь проходит 10-11 класс у нас за один год учебный. Дальше со второго курса они уже начинают потихоньку работать по программе нашего учебного заведения, где проходят предметы, такие как анатомия, вот, основа из основ, физиология, основы медсестринства начинаются уже со второго курса. На третьем курсе уже более профильные предметы, там, хирургия, педиатрия, акушерство, то есть самые такие основные. Ось так у Білгород-Дністровському виховують майбутніх медиків. Олена Малеван, Анатолій Лук'янчук, Бессарабія ТВ.